Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Штрафи для власників автомобілів на європейській реєстрації знову відкладуть. У перший день засідання парламенту 29 серпня внесуть законопроект, яким ще на 3 місяці продовжать пільгове розмитнення автомобілів на європейській реєстрації. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Руслан Рябошапка. Президент входить з ініціативою більше місяця тому, коли парламент працював. З ініціативою відтермінувати застосування цих штрафних санкцій. Наразі цей закон є одним із пріоритетів для президента. Перший же день роботи парламенту він буде прийнятий, таким чином штрафні санкції будуть відтерміновані. Але це буде, можливо, 29-30 серпня, коли парламент запрацює. Тобто це буде зроблено. Потім цього строку, на який буде відтерміновано, наприклад, застосування санкцій, це буде 3 місяці. Нагадаю, з 22 серпня мали почати штрафувати власників машин на європейській реєстрації. Стягнення для власників таких автомобілів сягатимуть 170 тисяч гривень або конфіскація автівки. Як повідомив Руслан Рябошапка, через технічні проблеми в обміні інформацією між митною службою та Нацполіцією наразі немає механізму застосування штрафних санкцій до водіїв на авто на єврономерах. Відтак, від сьогодні їх не зупинятимуть та не штрафуватимуть. Відтермінувати запровадження покарання вимагають представники «Автоєвросили». Це громадська організація, члени якої виступають, зокрема, за здешевлення оформлення таких автівок. Сьогодні вони вчора зустрічалися з головою Державної митної служби Максимом Нефодьовим та представниками Офісу президента. Закон про розмитнення авто з іноземною реєстрацією ухвалили торік у листопаді. На той час, за даними митників, на території України перебували понад 600 тисяч таких авто. До травня, за даними Державної фіскальної служби, було розмитнено близько 400 тисяч машин, тобто 2/3. У травні Верховна Рада на 90 днів відклала запровадження штрафів для власників автомобілів на іноземній реєстрації. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей у Тернополі немає. Про це повідомила начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. За останні тижні у місті вакцинували майже 900 дітей. Це на 600 більше, ніж попереднього, повідомив заступник директора міської дитячої лікарні Володимир Кучма. За його словами, з 1 вересня дітей без щеплень не будуть допускати до навчальних закладів Тернополя. Таке рішення в облдержадміністрації прийняли 15 травня. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Це загальноосвітня школа номер 24. Нині тут навчається 1730 дітей. З них 142 йдуть цьогоріч до 1-го класу. Першокласники всі вакциновані, каже директор цього навчального закладу Ігор Каразія. А от серед старших дітей є 400 учнів, які частково вакциновані. Ми зібрали класні керівники зібрали батьківські колективи, і вони пояснили, що, по суті, ніяких протипоказань немає. Вакцинація абсолютно безкоштовна. Тому, якщо десь на кінець травня у нас було частково вакцинованих 400 дітей, я думаю, що за літо ситуація змінилася, тому що батьки також розуміють. І думаю, що, можливо, якщо і будуть випадки, то це будуть одиночні випадки, і тоді ми вже, відповідно, будемо вирішувати, як працювати з тими дітьми. Звернень батьків щодо індивідуального навчання невакцинованих дітей поки що не було, каже директор школи Ігор Каразія. Якщо хтось з батьків звернеться, то навчальний заклад піде на зустріч. Ми готові і забезпечимо, тому що у нас відпрацьовано вже, як працювати індивідуально. У нас ще можливий такий варіант, як дистанційна освіта, тому це не є проблема зараз. Тим більше закон це дозволяє. Наказом по школі створюється певна група вчителів, розподіляються години, і тоді вчителі відвідують ту дитину вдома і навчають. Тернополянка Юлія Петрик – мама 2 дітей проти вакцинації та проти індивідуального навчання. Вірю, що наша країна є бідною країною. В бідну країну зазвичай віддають вакцини і все інші препарати найнижчої якості. Тому що на людях, найбідніших, можливо, або поекспериментувати, або переконатися, що воно погане або хороше. І тому я вважаю, що наші діти є піддослідними кроликами. Нам вивертають руки. По великому рахунку, ми в безвиході. Тому що вдома навчатися – це не дуже варіант. Дошкільний заклад номер 10 відвідує 275 дітей. Завідувачка Жанна Шкварок каже, щороку педагоги повідомляють батьків вихованців дитсадка про обов'язкову вакцинацію. Ви бачите, якою небезпечною є ситуація на сьогоднішній день в Тернополі по кору, наскільки це важливо. Тому ми будемо
перевіряти ретельно, без щеплень до дошкільного закладу приймати не будемо. Чи мають право невакциновані діти відвідувати навчальні заклади, коментує юрист Роман Марченко. Чинне законодавство України передбачає, що діти мають бути вакциновані, аби бути прийняними до дошкільного закладу. Це загальне правило. Звичайно, як з будь-якого правила, є виключення. Наприклад, дитина не може бути вакцинована через якісь свої особисті медичні проблеми. Тоді в такому випадку збирається консиліум, і вони вирішують, що якщо ситуація в країні епідеміологічна нормальна, ця дитина може бути зарахована без щеплень до дитячого садку. Але за загальним правилом, кожна дитина, яка йде в дитячий садок, має бути зі щепленням. Звичайно, законодавство України передбачає, що батьки, які остаточно приймають рішення, чи робити щеплення, чи ні, вони можуть відмовитися від цього щеплення. Але так само, як батьки мають право на це, держава має право не допускати таких дітей до навчання в дитячому садочку. У Тернопільській міській дитячій поліклініці на вулиці Гоголя вакцинують дітей щодня з 8 до 20 години. За день роблять близько 130 доз, каже медичний директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма. Усі вакцини безкоштовні. Якщо в кінець липня, початок серпня до нас на 6 педіатричних філіалах зверталися в середньому 180-200 батьків для проведення профілактичних щеплень і, як правило, планових, то на сьогоднішній день за останніх 5-7 днів кількість дітей значно збільшилася і становить приблизно десь 850-900 дітей на поліклініку. Це приблизно по 120-130 чоловік на кожному педіатричному філіалі. Це відрадно, ми готові прийняти. Вакцини на сьогоднішній день є в достатній кількості. З початку року в області на кір захворіли 3600 осіб, з них 65% – діти. Для порівняння, минулого року за цей же час захворіли 2700 людей, повідомила педіатр відділу надання медичної допомоги населенню обласного управління охорони здоров'я Майя Голяк. За півроку на Тернопільщині проти кору вакцинували 6892 дитини із 11 тисяч дітей віком 6 років. Також щеплення в області зробили 4373 дітям віком до року із 8505 таких дітей. За липень вакцинували на 10% більше, ніж у червні, повідомила Майя Голяк. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Двох школярів загальноосвітніх закладів Тернополя відзначили іменними стипендіями Тернопільської міськради в галузі освіти. Це відбулося під час 37-ї сесії міської ради. Марта Левицька стала стипендіатом премії імені Ігоря Герети у номінації «Історія та краєзнавство». Дівчина навчається у Тернопільській школі номер 3. Вона член міського учнівського парламенту «Наснага», зайняла третє місце в обласному етапі Всеукраїнської олімпіади з історії. Розказує, як стала стипендіаткою. Подати якби заявку на стипендію мера мене майже заставила моя класна керівничка, адже минулого року я вже брала якби участь, але, на жаль, не прийшла. І цього року для мене стало величезною несподіванкою те, що в мене вийшло здобути цю стипендію. Я планую поступити на міжнародні відносини або політологію і стати, можливо, депутатом. Серед стипендіатів – п'ятеро учнів Тернопільського технічного ліцею. Назар Колісник – один з них. Він став стипендіатом премії імені Володимира Левицького з математики. Хлопець каже, це його улюблений предмет. Я ходив на олімпіади ще з 5 класу, а коли перевівся в ліцеї, то в перший же рік навчання пішов на олімпіаду, зайняв третє місце в місті і друге місце на області. І мене після того подали на мерську стипендію. Це свого роду престижно, то, що ти за свої знання, за свої навчання і за свою працю отримуєш винагороду. Тобто ти старався, ти не просто так вчився, ти вже навчаючись маєш за це свої власні гроші.
Іменними стипендіями обдарованих дітей відзначають з 2016 року, повідомила начальник Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк. За її словами, з початку нового навчального року стипендіати будуть отримувати 300 гривень щомісяця. Вона розповіла, як працювала конкурсна комісія. Кожен заклад представляв своїх учнів, теж рішення було прийнято радою школи. Це нагороди різного рівня, починаючи з міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного рівня. Це участь і перемоги в різних в роботі Малої академії наук, олімпіадах, в різних конкурсах. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Іменними стипендіями Тернопільської міськради школярі відзначили у номінаціях «Мовознавство», «Літературознавство», «Історія», «Географія», «Фізика», «Біологія», «Математика», «Мистецтво» та «Фізична культура». Серед номінованих також шестеро випускників, які отримали 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Їм вручили сертифікати на 2 тисячі гривень, повідомила Ольга Похиляк. І на цьому у мене все. Наш наступний випуск дивіться о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!